Овен. Може статися щось дивовижне, але це буде і черговим випробуванням для особистих почуттів. Не відкладайте переговори, якщо це актуально саме зараз, і обговорюйте не тільки поточні питання. Згадайте, кому і що ви обіцяли раніше. Сьогодні ви повинні більше віддавати і допомагати. Це буде не тільки легко, але й принесе вам задоволення. Тілець. Зараз багато ситуацій отримують новий поштовх. Для вашого знака це створює додаткову можливість вибору. З'являється кілька варіантів. І важливо зрозуміти, яка тема зараз є для вас найбільш перспективною, або де ви можете виправити ситуацію найкращим для себе чином. Близнюки. Важливий день. Головне – зорієнтуватися, на яке діло кинути всі сили, де ви зумієте максимально досягти успіху, і хто вам може допомогти у цьому. Це час, коли ви можете порозумітися з оточуючими і отримати підтримку і допомогу в питаннях, які вас хвилюють. Рак. Поруч з вами можуть виявитися люди, з якими збігаються інтереси і цілі на майбутнє. Будьте уважні, щоб не пропустити те, що в такий день відкрито сигналить про майбутні зміни. Лев. Успішність цього дня залежить від того, як вміло ви будуєте контакти з колегами і партнерами. Зумійте надихнути інших людей на те, що вам потрібно, і вам все вдасться. Діва. Протягом дня постарайтеся усунути безлад там, де він вас турбує. Інакше в суеті ви можете не скористатися якимсь сприятливим шансом. Пріоритети можуть змінитися. Зараз ви налаштовані зайнятися новим проектом, а поточні справи можуть змушувати відволікатися, перемикатися, бути відразу в декількох місцях, де вас чекають. Життя буде випробовувати вас на спритність і хорошу реакцію. Терези. День дозволить зробити багато. Зараз вас можуть відвідати серйозні і корисні думки. Ви отримаєте натхнення, імпульс, енергію для роботи. Будьте відкриті спілкуванню, щоб не пропустити можливість отримання корисної інформації або пропозиції про розвиток якоїсь цікавої для вас теми. Скорпіон. Зараз ви вкладаєте кошти в проекти, які обіцяють у вашому житті більше комфорту. Можуть здійснитися плани, які ви обмірковували довгий час. Стрілець. Стрільцям виразно везе в усьому. Люди чуйні, потрібні речі знаходяться і інформація притягується. Деякий дискомфорт може викликати непередбачувані ситуації. Можливо, в чомусь ви понесете збитки, витратите час, раптово розчаруєтесь, але тут же порадієте чомусь іншому, що змусить забути про невдачі. Козиріг. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся з якимсь важливим завданням, вам потрібна опора в тому, що у вас добре виходить. Шукайте об'єкти для творчої діяльності і менше приділяйте увагу тому, що поки не виходить. Водолій. День буде присвячений турботам, від яких ви можете отримати задоволення. У справах варто більше довіряти власній інтуїції, є можливості знайти несподівані та оригінальні рішення поточних проблем. Риби. При бажанні можна зробити дуже багато, до нових справ краще приступати ввечері або вже наступного дня, а протягом дня займатися поточними справами. Створіть приємну обстановку для роботи, при можливості організуйте оточуючих вам допомогти. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!